Про спробу замаху з боку групи проукраїнських неонацистів заявив віце-прем'єр та міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні. Про це пише італійське інформагентство АНСА. Підозрюваних затримали в Турині. Під час обшуків у них виявили зброю, зокрема ракету типу «Повітря-повітря». На думку Сальвіні, затримані проукраїнські неонацисти, які раніше нібито брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Щоправда, італійська поліція цю інформацію наразі ніяк не прокоментувала, як і вітчизняні дипломати. Розслідування за фактами імовірного замаху розпочали після погроз на адресу італійського прем'єра.